Щодо Європи, подивіться в Німеччині чи Франції, попробуйте купити землю. Вона там дуже дорога. Ні, ні, не тільки дуже дорога, там максимальна кількість обмежень. Наприклад, щоб ви у Франції могли купити землю, да, ви повинні жити в тому селі. Про який ринок земель сьогодні в Україні можна говорити при продажній судовій системі? Власник паю спить уночі? Чорний ріелтор переписав його землю. Вранці вже кажуть, це не твоя земля, не твій тік, не твоє зерно. Про який ринок земель можна говорити, коли в людей нема грошей? Хто купить ту землю? Сьогодні за Знижена ціна землі, скільки пропонують сьогодні людини за пай 15-дві тисячі доларів. Да реальна ціна української землі мінімум тридцять тисяч доларів за пай. Занизили спеціальну вартість, щоб людей задарма забрати землю. Ну, але ж це ж це можна виправити за це можна виправити за однією умовою. Коли визначите, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Я ініціював зміни до Конституції, і парламент почав їх розгляд. За прикладом Польщі: у Польщі 300 тисяч фермерських. Господарств щороку виробляють продукції більше ніж на 30 мільярдів євро, при тому, що мають менші можливості, ніж у нас. От куди ставку треба робити? На власника землі, на українця, на селянина, щоб він був власником і одноосібника. А моє завдання, щоб фермери проросли корінням як дуб, і щоб створити клас фермерів. Згадайте, як Сталін винищував наших селян. Чому Ну, фермери це раніше називали куркулями? От вони знищували цих куркулів, тому що це основа всього в Україні. От моя мета і завдання на президентській і посаді відновити клас фермерів в Україні. Сьогодні, коли ти почнеш продавати землю без відновлення цього класу, ми ніколи, по-перше, не відновимо класу фермерів. А по друге, українські селяни будуть батраками. Тому для початку в конституції записать основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І всю державну політику проводити в інтересах підтримки, розвитку і становлення фермерів. Перше і головне успадкувати, щоб фермери мали право успадковувати землю своїм дітям і онукам. Сьогодні в них такого права немає. Людина має землю, не дай Бог померла. Завтра його дитина повинна йти в кадастр, платить взятки, щоб переоформити цю землю. Далі фермерам треба дати обігові кошти, дешеві, доступні кредити, посівний матеріал, щоб могли купити паливно-мастильні матеріали, продукцію свою продати. Будує тваринницький комплекс у селі. 50% вартість компенсує держава. Тваринництво вернути в село. От ключ до того, щоб земля годувала власників. А сьогодні люди хочуть збагрити цю землю, бо вона їх не годує. Людина сидить на тому паю і плаче, тому що вона, наче землю має, а доходу ніякого немає, крім копійчаних якихось там процентної ставки на паї, які чи гнилим зерном платять, чи половою. Тому перед тим як нам взагалі говорити про якийсь ринок земель, про продаж землі, треба дати українським селянам гроші, щоб у них були гроші, щоб ця земля належала їм, заборонити іноземцям купувати землю, встановити драконівські обмеження на право володіння землею. Хочеш обробляти українську землю? землю. подивіться сьогоднішню статистику. По сьогоднішній статистиці виходить, що в нас найбільші фермери живуть у Києві. Чому тому, що офіс у Києві, а землю обробляє в Чернігівській області, в Черкаській Полтавській і податки плати в Києві. Оброблять має землю і податки платить там, де обробляється земля, жити в тому селі, де обробляє землю. Оце фермер, а не з київською пропискою фермери і сотнями тисяч гектарів землі. Це не фермери, а латифундисти, які не дотримуються сівозміни, які виснажують землю, які сіять сою, соняшний крапс для того, щоб зерно вивезти за кордон. Я пропоную заборонити взагалі вивозити сировину з України. Ніяк перестати бути дойдою коровою, коли на всі доять і використовують як. Сировинну колонію не вивіз зерна, а агропереробка відновлення відновлення тваринництва, дотацію п'яти гривень на кожну корову, яку тримає в а селі. А Де курів візьмете стільки? Повирізали всіх. 에, повирізали, так вернуть їх треба. Сьогодні корів в Україні менше ніж після Гітлера. Після Гітлера було 2 мільйони корів в Україні, а сьогодні 1, 800 мільйон 800. Свинину вже завозять в Україну імпортну свинину. Тому що немає свиней. Чому корів немає у селі? Тому що багато свиней при владі. От моя політика менше свиней при владі, і більше корів, гусей, індиків, поросят, королів у селі. От тоді буде життя в селі. А сьогодні пошту села забрали, фаб забрали, корову забрали. Газ забрали, дорогі воду забрали, і потім питають, що там молоді нема, що там людей нема, який дурак там останеться жити, або спиватися, або е, битися зранку. Оце ця політика нинішньої влади. Чому? Тому що їхня політика, щоб українців було менше, щоб забрати землю. Моя політика інша, щоб українців було більше, а земля щоб годувала українців. Земля невідновлюваний ресурс. Людей в світі стає більше, землі стає менше, і треба бути повним дураком, щоб відмовитися від цього. Унікального дару, який тобі дав Господь, чому за українську землю всі воюють сотні років? Тому що ми маємо унікальні землі, і моє завдання, щоб ця земля годувала людей, а не розбазарити її і віддати іноземцям.